На Волині трапилась смертельна аварія. Як інформує Нацполіція області, аварія сталася на Ковальщині вранці 6 грудня. На перехресті доріг у села Любитів 30-річний водій автомобіля «Форд» скоїв наїзд на чоловіка, який переходив дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм пішохід, 57-річний мешканець Волошок, загинув на місці події. На місці автопригоди працювали слідчі. За фактом аварії розпочали кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує до 8 років позбавлення волі. Триває слідство.